необорима соняшна заглада. Віки, віки, одна блакитна мить. Куди ж поділа степова Елладу варязьку сталь і візантійську мідь? Від синіх меж до сіверських Україн широчина нестримано росте, мов на бандурі велетенський грає співучим вітром препонтійський степ. Гарячий день розлив пекуче злото, і сам втопивсь у соняшнім меду, і крізь спокій цей єдина лється нота блажених бджіл в вишневому саду. Лиш чорними очима хитрих вікон сміхнуться молодицями хати, і знову степ пестить мої повіки, і знову скитські баби і хрести. Лиш як крізь сон майнуть крилаті вії, і ніч очей з-під п'явок гострих брів, і знову степ. Лиш де-не-де замріє архіпелаг поснулих хуторів. Дзвенить вода. Це він синіє, балада хвиль, Дніпро. І на горі спить Київ, степова Олександрія, під злотом царгородських мозаїк. Там обертав державну бронзу владно це мудре злото, кремезний варяг. І звідтіля ж воно текло безвладно під ноги орд на кочівничий шлях. Гриміли десь козацькі летаври, віки несли не раз залізний дар. Він в холодку спочив у темній лаврі, від мудрості знесилений владар. А ти недовго гаялась в тривозі сарматських уст, отруєний п'яний мед. Ти віддала татарину в знемозі, і чув твій сміх батиєвий намет. І далі, там, де берег Кімерії підніс коринфські обриси колон, де Херсонес замріяно біліє і спить солодкий вічний синій сон, де кам'янисті межі скитських прерій врізаються в козацький буйний понт, причалом генеузьких кондотьєрів, кінцем твоїх бурхливих перепон. Отак лежиш, замріяно безсила, а сходить ніч, і відьмою вночі ти розгортаєш кажанові крила, і поки по гаях кричать сичі, по болотах скрикочуть молосні жаби, шепоче тьма і стогне в снах Дніпро, летиш, страшна й розхристана, на шабаш своїх дітей байстрючу пити кров. А з Чигирина і Батурина в тумані козацьке сонце тільки виплива, два гетьмани виходять, мертві й п'яні, і кожен довго плаче і співа. Один зітха єдиним зойком, тиміш, і проклина Виговського всю ніч, а другий, той, що грядніш і стриманіш, на північ кида блискавками віч, і чуть. Чекай, бо ж жодного респонсу, ти, орлику, гаряча голова. Коли ж знайдеш державну бронзу, проклятий край, Елладо степова?